Чи, друзі, від приємностей до приємностей. Я вам обіцяла, що сьогодні ми будемо вітати чемпіонів. Так вони вже у нас студії. Дозвольте, я представлю Меланія Сурніна, дворазова чемпіонка Європи, призерка Кубка світу з кікбоксингу, неодноразова чемпіонка України з кікбоксингу та Дмитро Пономаренко, чемпіон світу, неодноразовий чемпіон Європи та України з кікбоксингу. Доброго ранку! Дякую, що в своєму такому режимі, спортивному графіку знайшли до нас час і завітали. Ви щойно приїхали з Угорщини, приїхали з перемогами. Розказуйте нам, що були, верніше, що робили. Я знаю, що там у вас перше місце без зброї, зі зброєю. Тобто розказуйте все. Я запускаю. Ну, було багато суперників, як завжди. Велика конкуренція і було непросто, скажімо так. Меланя, розказуйте. Ну, в прошлом году у меня было очень много соперников, поэтому я приехала без призовых мест. Но в этом году как-то так вышло, все, мне повезло, и я привезла первые 30 мест. Угу. Расскажи, пожалуйста, свою историю. Как давно вы занимаетесь кикбоксингом уже? Как до этого пришли? Давайте, с кого мы начнем? Кто нам первый начнет рассказывать? Ну, я занимаюсь 8 лет. Прийшов просто брату, вибирали спорт, і так вийшло, що вибрали мене. Угу. Тобто не брату вибрали, а тобі, да. Правильно? І що, і одразу так воно все пішло? Ну, так вийшло, що мені понравилось дуже, і закрутилось до такого. Так, до такого, це мається на увазі, мотор нам показує на усі ці перемоги. Мелані, ну а ти як потрапила я до спорту? Я займаюся вже 9 років. Я займалася в своїй житті багато чим, танцями, потім гімнастикою. Но потом во втором классе решила пойти, вот искала что-то типа карате или кикбоксинга и решила прийти к нам, нам на спорт. И мне он очень понравился. И в 13 году первый раз выехала на международные соревнования, стала чемпионкой Европы в 9 лет. Угу. И так оно мне понравилось, и я решила продолжать заниматься. Так, у нас от до вас запитання, знала, що ви до нас прийдете, і от дуже багато хотіли, щоб ви пояснили, чим кікбоксинг особливий, чим він відрізняється, наприклад, від того ж самого карате, як ви, да, ви щойно сказали, і інших видів спорту. Це сочетання, можна сказати, гімнастики, акробатики і танців. Якщо так. Ви були в Угорщині. Як довго готувалися до цього чемпіонату? Ціле літо. Ціле літо. Як саме? Взагалі, скільки ви репетируєте? Боже мій, ні, скільки ви тренуєтеся? Як часто у вас тренування відбувається? Ну, от перед соревнованнями 2 часа. Це одна тренування, може бути більше, цілу неділю. Угу. А взагалі, от, наприклад, якщо не готуватися до якогось там, ну, до змагання, а от просто скільки часу вас уходить на тренування в житті, ну, на кікбоксі? Кожен день ми тренуємося, у нас кожен день тренування без вихідних, десь 2-2,5 часа в день. Слухайте, що було найскладніше? От я ще раз хочу зазначити, Дмитро, що ти без зброї перше місце і зі зброєю перше місце. Меланія перше місце без зброї, да? Що так найскладніше на таких змаганнях? От на таких Найскладніше це, ну, во-первых, переживання дуже сказується на виступленні. Ми, звісно, переживали, але потрібно зібратися і виступити добре. Тоже без оружия, оно не сильно переживается, потому что, ну, ты наверняка можешь сделать. Упасть, не упасть, тоже как пойдет. А в оружии очень страшно его потерять. Если ты потеряешь, то все. Угу. А от ваші поради, знов-таки, серед запитань було дійсно таке, щоб ви дали свої поради, як не хвилюватися, як зібратися. От ви ж впевнені в собі, да? От куди подіти це хвилювання, яке з'являється? Просто треба зібратися. Ну, це не можна об'яснити, як би. Ну, чисто собираешься и выходишь уверен, и все. Угу. Миланя, может, у тебя какой-то особенный рецепт? Ну, не знаю, но всегда по-разному, смотря какие соревнования. Если не сильно важные, ну, я имею в виду вот, областные чемпионаты или городские, то, ну, не сильно переживаешь. А если Украина, Европа, мир, это уже сильно. Угу. У вас и світ, и Европа. Коли будет наступное змагання? Уже до чого, знаєте, до чого будете готуватися? Через год буде чемпіонат світу у нас. Ми ще не знаємо, де, але... І скоро буде Україна. Вже ви готуєтесь до чемпіонату України, так? Так. А як от з іншими учасниками, з іншими спортсменами, от коли ви приїжджаєте на фестиваль, ви спілкуєтеся з ними чи ні? От яка там є конкуренція, чи все ж таки такі дружні стосунки? Ану, розкажіть. Ну, потрібно ко всьому уважительність відноситися і все. Ну, ми з усіма спілкуємося. Угу. Ось ще таке до вас запитання. Хочуть почути від вас, щоб ви дали поради тим, хто хоче почати займатися кікбоксингом.
Чи кожен може цим займатися, чи ні? А ну розкажіть нам. Нужно просто начинать заниматься с детства. Или просто, даже если ты уже взрослый, ну, тебе лет 12-15, то это нужно просто хотеть. Если ты хочешь, то ты все сможешь. Дмитро, ти теж так вважаєш? Да. А от, друзі, був у вас такий момент, наприклад, що щось не вдається, да? Не одразу ж все виходить. Чи було таке, що ой, полишу, кину, у мене нічого не виходить, чи ні? Чи такого не бувало? Буває таке, коли нічого не виходить, і ти хочеш все бросити, тобі нічого взагалі не хочеться, все бісить. Но в цей момент потрібно просто зібрати свої нерви в кулак і продовжувати далі. Угу. Нужно всегда йти до кінця, просто я коли прийшла, я ездила на соревнования 2 года. От 8-10 лет я ездила, у меня были только 4-е место. Но я все же решила, что нужно идти до конца. И когда уже поехала в те же 9 лет на чемпионат Европы, я вот заработала это 1-е место, и какой-то толчок мне это дало. Але за каким відчуттям? Що ви відчуваєте, коли вже отримуєте цей кубок, отримуєте медалі, вам їх вручають, і я просто хоча б потримую в руках, тому що я ніколи такого не тримала. От які у вас відчуття? Гордость. Угу, а ще? Коли гімн грає Україна на весь зал, це мурашки по кожі. Так, ви підспівуєте гімн. Да. І а як сприймають ті, хто заходять в залі, от коли лунає наш український гімн, теж підхоплюють? Так, да, всі встають. Всі встають. Ну, от у нас збірна України, вона вся стала. Угу. А ваші однокласники, взагалі, ви чи не впливає на навчання ваше заняття кікбоксингом? І чи привітали вони вже у вас? А ми займаємося, ми учимося в спортивному ліцеї. Так, звісно, всі знають, що ми виграли. І всі вчителі, всі діти, які з нами вчаться, всі нас поздравили. Так. Які у вас мрії? От, чи є у вас якась така планка на подальше кікбоксингу? І чи можливо, от, можна, наприклад, з кікбоксингу перейти в інший якийсь вид спорту, чи ні? Чи якщо кікбоксинг, то вже він. От про що, які у вас цілі, які у вас мрії? Поділитися з нами чи ні? Ну, в принципе, можно перейти на любой спорт, но это уже по своему интересу. А так, не знаю. Ладно. Ну, я думаю, я считаю, что нужно изначально решить, чего ты хочешь. Ну, у меня цель в жизни – выполнить мастера спорта. Через 2 месяца мне 16 лет, и будем подавать на мастера спорта. А потом уже, когда мастер спорта, то тогда уже международного класса. Угу, тобто це така висока, да, всегда есть куда идти. Угу. Я вітаю вас, і ще раз хочу, можна я потримаю хоча б? Ні, ви не проти? Оце з таким кубком, да, наші спортсмени Дмитро і Мелані стояли, їх вітали в Угорщині, я, якщо не помиляюсь, місто Дьор було. Скільки сили, скільки натхнення вкладають наші спортсмени в це просто важко уявити, тому що ми зараз лише милуємося, да, цими нагородами, але можемо лише уявити, скільки складнощів, скільки труднощів ви в це ну, вкладаєте. Отож, беріть приклад, надихайтеся, ось вони спортсмени привезли медалі, завжди втомилися чи ні? От як ви відпочиваєте потім після змагань? Як ви відпочиваєте? Надихаємо просто вдома. Ну, а займаєтесь, є якась перерва між тренуваннями чи ні? Ну, можна там 2-3 тренування пропустити і далі. Угу, і ну, продовжуєте. Да. Хух, я вам щиро дякую. Я сьогодні пишаюся, що сиділа поруч з чемпіонами. Дайте я вам ваші руки потисну. Дмитро Пономаренко, Меланія Сурніна. Щойно повернулися з Угорщини. Зайняли 1-е місце в композиціях без зброї та зі зброєю. Я вам бажаю перемог. І щоб уже наступного разу, коли ми з вами побачили в цій студії, у вас, ну я не знаю, якась там наймасштабніша, найколосальна була перемога і кубок. Ви молодці. І щиро вам дякую за це.